вокзалов, тех, что я оставил навсегда. Тмін та Пентагон організували презентацію четвертої книги екзальтованого поета Есої. Книга має назву «Вереск» і включає в себе 92 вірша. Сам поет коментує зміст нової книги так. Всі вірші були написані про головне. Я писав стихи определенне кількість часу, більше, ніж звичайно. В один момент осознав, що їх вже достатньо, щоб іздати книгу. Постоянство лиц в моїй палаті, в комнаті. Прийдет сестра в белом і как-то несмело. Ведет инъекцию зимы мне под кожу. Теперь мы похожи, только от этого не лучше нам. А так хотелось весны, ну хотя бы миллиграмм ее под кожу. Хочу к тебе. Ты тоже? Как-то я стал более фильтровать то, что пишу, и что-то в стол, что-то наружу. Что-то на вечера, что-то в книгу, что-то в интернет, ну, примерно так. И все эти станции запомнят твои интонации. На вечері зібралися шанувальники творчості поета та давні друзі. Сам Євген, таке справжнє ім'я Есої, справляє враження такого собі героя літературного роману, начебто Євгенія Онегіна. Молодого юнака, до мозку кісток, пронизаного світською бонтонністю та витонченістю. Його поезія про любов, про друзів, про зустрічі й розставання. Загалом про те, що відбувається в житті будь-якої молодої людини. Просто написав одне стихотворення і зрозумів, що якийсь період в моїй житті закінчився з цим стихотворенням в моїй стихотворній житті, да, скажімо так. І з цього періоду ми почали готувати книгу. Где же то місце, де вмісто кровати на полу матрас? Где я завжди, кстати, где я нужен? Где нафьюжен еще неразменен джаз. Там ты едешь в такси домой, словно в последнем вагоне. За окном всегда ночь и ливни, и в магнитофоне у каждого таксиста грезы любви листа. Книгу «Вереск» Есоя готував довго, довше, ніж попередні. Неабияким питанням постало оформлення нової збірки. Художники, що працювали з Євгеном до того, не змогли відтворити задуму автора, а тому поет звернувся до іншого виду мистецтва – фотографії. Как-то я не знаю, я написал всем своим художникам, которые работали раньше со мной, всем своим новым друзьям-художникам. Ну, то есть устроил такой мини-конкурс, кто лучше нарисует обложку, и все что-то облажались. И пришлось фотографию брать на обложку. Ну, сделали, хорошо. Очень долго, когда фотографировали обложку, искали вереск. Там, ну, хотелось, чтобы девушка была с вереском. Вереск не нашли, сфотографировали девушку с лавандой. Но никто не заметил, только на Фейсбуке кто-то написал, что книгу надо «Лаванда» назвать. Вот, ну, примерно так. Мы просто верить отвыкли. Ощущения меня не подводят. Разум свободен от скверных знаков, и, видимо, все. Видимо, час пробит, и я спокоен. А внутри меня океан, а я спокоен. Поет Євген Соя народився в Одесі. Писати почав у 15 років. Внутрішнє его не дозволило юнаку писати у стіл, а тому молодий чоловік звернувся до Гугла із запитанням, де публікувати вірші. Відомий пошуковик порадив сайт «Стихи.ру», і це стало відправною крапкою для одесита. Через декілька місяців його запросили виступати в Києві, а згодом Есоя вже вдало гастролює майже по всьому СНД. Зараз поет оселився у Санкт-Петербурзі, але місцем початку подій називає Харків. У мене з Харкова, в принципі, все це і почалось. Після першого виступлення в Харкові я зрозумів, що я хочу займатися тим, чим я займаюся. И в Харькове огромное количество, да на самом деле не огромное, а скорее потрясающее качество друзей. Тех людей, которые я хочу видеть, тех людей, которые я вижу. И прежде всего Харьков у меня ассоциируется с людьми. В детстве вкусорецепторы были острее. Либо мне так кажется. Я про то, что в детстве шоколад и фрукты были вкуснее. Вкус был более насыщенный, что ли. Я не знаю. Но тем не менее, твои губы слаще, чем моя семилетняя курага. Я влип, влип, влип. Мой кристалл шип разбивается об твои берега.